Бадюк Юля, я є студенткою 4-го курсу факультету іноземної філології. Протягом 4 років я є головою правбюро факультету іноземної філології. І впродовж останнього місяця я є головою робочої команди. І фактично я виконую обов'язки голови профкому. На мою думку, одна зроблена справа набагато краще за сотню сказаних слів. Я вважаю, що з поставленою метою, яка була поставлена насамперед усій робочій команді та безпосередньо голові робочій команді, тобто зібрати дану конференцію, зібрати, зорганізувати делегатів, врешті-решт провести вибори голови профкому, ми справилися. Але я б цього не змогла зробити без робочої команди. Звичайно, в нас дещо щодо профкому, щодо структури профкому, у нас погляди трошечки розбігалися, але незважаючи на це, ми всі зуміли зорганізуватися і досягнути певної мети. Мені здається, що за цей місяць членам робочої команди, членам профспілки та будь-якому студенту РДГУ, з яким я спілкувалася, я змогла показати себе як неконфліктна людина, яка йде на діалог, яка адекватно сприймає конструктивну критику і бере до уваги все, що сказано, і намагається виправити всі помилки, які були у роботі. На рахунок доступності та відкритості інформації в період обрання делегатів на 7-му виборну конференцію, я вважаю, що я по максимуму надавала необхідну інформацію ті, хто запитував її. Більше того, я намагалася спілкуванням доповнити повністю всю інформацію, яку цікавила усіх людей. І мені здається, що один із попередніх пунктів, які були висунуті до попереднього голови профкому студентів РДГУ, було те, що він перешкоджав в наданні інформації. В мене такого не буде і не було. Ви змогли це перевірити вже впродовж цього місяця. Щодо конкретних цілей та планів роботи, я б хотіла сказати, що перш за все, я хочу зробити все, щоб вернути чесне ім'я профспілки, щоб змінити думку студентів в більш кращу сторону. Я розумію, що це займе не один місяць і навіть не один рік, але я б хотіла зробити абсолютно все, що залежить від голови профкому, від структурних підрозділів профспілки нашого вузу, щоб студентів не виникало негативних вражень, коли лунає слово «профспілка». І прошу всіх, хто був за профкому, хто, можливо, був з перших конференцій проти профкому, дати не ставити крапку на профкомі, адже ж повністю змінилися голови профбюро. Зараз ви обираєте у голову профкому. Тобто це буде абсолютно нова робота. Я прошу дати шанс профспілці доказати, що вони можуть працювати відкрито, що робота профспілки буде ґрунтуватися не лише на прийнятих рішеннях голів профбюро, а вона буде безпосередньо ґрунтуватися на рішеннях студентів, на ваших побажаннях і на ваших висловах і претензій. Вся ваша критика буде прийматися до уваги. Тож, щодо прозорості, я хотіла сказати, що якби мене обрали головою профкому, я б зробила офіційний сайт РДГУ, профспілки РДГУ, де б ви могли ознайомитися із своїми правами та обов'язками, адже існує проблема непроінформованості студентів про їхні права. Обов'язки вони добре свої знають, а, на жаль, права вони свої не знають. На цьому сайті ви б змогли знайти в електронному вигляді статут та положення нашого вузу, а також щоквартально, незалежно від того, чи студенти будуть запрошувати цю інформацію, чи не будуть запрошувати, викладався б звіт витрачених коштів. І я б хотіла, щоб незалежно від того, хто буде головою профкому, це була традиція, щоб профспілка звітувалася насамперед не перед вищестоячими органами, а звітувалася насамперед перед студентами, кошти яких вона витрачає.
Також я планую щороку організовувати подібні конференції, зустрічі, де будь-який студент, член профспілки зможе висловити свою точку зору або своє невдоволення, або своє побажання щодо роботи профспілки, або ж безпосередньо щодо роботи голови профкому. Також би на таких конференціях розглядалися різноманітні питання, що стосуються навчального процесу, різноманітні проблемні питання. Якби це була необхідність, то б організовували зустрічі з адміністрацією і привселюдно вирішували проблемні питання. Також, якщо деякі студенти кажуть, що вони бояться приходити в профком, я вважаю, що я не настільки страшна, щоб приходити в профком, я не покусаю. Люди, які співпрацювали зі мною, могли вже зрозуміти, що я йду на діалог, я спілкуюся, і в розмові я можу надати дружню та теплу атмосферу, незалежно від того, яке питання прийшли вирішувати, чи воно сходиться з моєю думкою, чи не сходиться, тепла атмосфера буде завжди гарантована. Тому всі студенти зможуть спокійно, без страху звертатися у профком. Біля профкому планується розмістити скриньку, куди б студенти, члени профспілки могли вкидувати побажання свої, свою критику щодо роботи профспілки та різноманітні запитання, які їх будуть цікавити. І щотижня на зборах профспілки розглядалися, ставилося б серйозно до цих запитань, до цієї критики і вважалося, покращувалася робота профспілки. І, можливо, комусь здається, що я лише говорю про прозорість, про саму роботу профспілки, але мені здається, що на даний момент це одна із важливих проблем в нашому вузі. Тому що саме через цю організацію наш вуз в досить такому не найкращому світлі світиться в нерізноманітних сайтах і серед інших вузів. Мені б хотілося, щоб про профком не говорили, так як зараз. Мені хотілося вернути вашу довіру. І я прошу особисто дати шанс усім головам, новим головам профбюро довести, що профком може бути нормальним і працювати так, як хочете ви. І я знаю, що на деяких факультетах дуже багато студентів вже написали заяви на вихід з профкому. Єдине, я вас прошу, ви вийти зможете завжди. Я вважаю, що трошечки неправильно виходити, коли ще робота навіть не розпочалась. Ну, да, кажуть, що 10 років робота була, але ж то був інший голова. Зараз буде надаватися в руки і новій голові, яка буде зважати на всі недоліки, на всі помилки попереднього голови, адже ж його закінчення роботи я вважаю не самим позитивним і не самим найкращим. Тому я прошу всіх, хто підтримує і хто не підтримує профком як структурну організацію, зважати на це. І особисто про себе я хочу сказати, що в майбутньому буду працювати, обіцяю працювати не лише по закону України, але і по людській совісті. Дякую.